Росіяни розпочали нові провокації в Енергодарі, і міський голова цього міста Дмитро Орлов повідомляє, що окупанти обстрілюють з Запорізьку атомну електростанцію з села Водне. Вони вже пошкодили перший блок насосної станції, цеху теплових і підземних комунікацій і частково зруйнували пожежну частину. Нагадаю, наша розвідка повідомляла про те, що росіяни готують провокації поблизу атомної електростанції, і тому до передмістя Енергодару вони підігнали самохідну артилерійську установку «Піон» з нанесеною білою фарбою літерою «Z». На установку повісили український стяг, уявіть собі просто цей цинізм, і звідти, за даними нашої розвідки, якраз і ведуться обстріли атомної станції.